Віддати шану славнозвісному десанту Костянтина Ольшанського, поспілкуватися з людьми та відповісти на питання, що їх тривожить. З такою метою до Миколаєва завітав народний депутат України Юрій Бойко. В Миколаєві Юрій Бойко прийшов до меморіального комплексу на честь героїв ольшанців, аби віддати їм шану та висловити повагу. Подвиг десантників народний депутат назвав однією з найславетніших сторінок в історії тієї війни. Коли 68 десантників під командуванням старшого лейтенанта Ольшанського були висаджені тут, в порту, захватили порт і два дні відбивалися від переходящих сил німців, уложили 700 фашистів. 11 из них остались живы, 5 из них тяжело ранены, и все они стали героями Советского Союза. Я пришел отдать честь, память героям, которые погибли за свободу нашей Родины. Я не дам память о тех воинах, которые отстаивали свободу и независимость Украины, а сегодня, через 75 лет назад здесь это произошло, преуменьшить. Депутата підтримали небайдужі миколаївці, які також поклали квіти до меморіального комплексу. Користуючись можливістю, люди поспілкувалися з Юрієм Бойком та розповіли про наболіле. Це ж ужас, ужас. 42 роки проработати на одному місці, 1600 пенсій, це взагалі. Головне, щоб мир був на землі, мира ждемо, да. Скільки дітей, вони гибнуть, і все, прямо ужас. Що повинна бути офіційна переговор, офіційна делегація від України, це наша земля, ці наші люди там знаходяться, їх треба повернути, і землю теж. Якщо хтось думає, що цей конфлікт можна вирішити без компромісу, без того, щоб йти на определені переговори, прямые переговоры, то это ошибка, это неправильно, это путь в никуда. Это обман людей. Люди стомились, люди хотят, чтобы эта война была закончена. Юрій Бойко також розповів про своє бачення того, як можна побороти тотальну бідність в країні, від якої страждають українці. Да. Не всегда на хлеб есть. Нет, да, реально голодают пенсионеры, и это беда, потому что невозможно. Люди отдали всю жизнь работе, отдали, строили предприятия, восстанавливали, а потом в конце жизни оказываются лишними. С коммуналкой задавили. Первое, это надо снизить коммунальные тарифы. Восстановить контроль за ценами на товары первой необходимости, чтобы они были доступны. Не платить силовикам, а выплатить эти деньги пенсионерам. Поддержать промышленное предприятие, чтобы больше было рабочих мест отчислений. И, соответственно, наполнялись бюджеты, больше возможность увеличить пенсии. То есть путь понятен, просто по нему надо идти. Карина Новікова, Олексій Семенуха, МСН.